Це тепличне господарство в Хмельницькому районі підприємця Василя Міракіна. Тут вирощують огірки і салати. Норма збору річна, не річна, а з одного урожаю 25 кілограм з квадратного метра. Ми навіть перевищуємо норму. Ми збирали 28 було і 30 було. Теплиці працюють 11 місяців у рік, але навіть в той один місяць червень теплиці все одно не припиняють своєї роботи, тому що йде підготовка. Городину цього тепличного господарства продають в області та Україні. За словами Василя Міракіна, для збуту за кордон потрібні інвестиції, бажано іноземні. Пошуком інвесторів занепокоєні на Полонському видобувному кар'єрі. Його директор із колегами презентує породи каменю і глини, які можна використовувати в будівництві, оздобленні будівель та виготовлені кераміки. Якщо на цьому форумі будуть присутні підприємці, які займаються виготовленням кераміки, я готовий надавати їм продукти і співпрацювати з ними. Альона Продивус привезла на форумі старої ушиці Кам'янець-Подільського району чаїз лікарських трав, які вона вирощує з чоловіком у своєму господарстві. Підприємниця каже, впевнена, що пропозиції від українських бізнесменів надійдуть. Наша продукція відрізняється тим, що вона, по-перше, екологічно чиста. Ми при вирощуванні і зборі своїх лікарських рослин не використовуємо гербіцидів, різних міндобрив. Стосовно іноземних бізнесменів, то, каже Альона Продивус, виходити на європейські ринки ще не готова. Для європейського виробника, можливо, потрібно допрацювати трохи. А це продукція Хмельницького оливарного підприємства, де 2 роки тому припинили постачати в країни Європи метал як сировину, каже директорка Аліна Скоморохова. Готову продукцію виготовляємо, що робить, дає нам можливість виходити на європейські ринки. Аліна Скоморохова каже, хотіла б розширити ринок збуту в Європі і Азії, як і голова правління Дражнянського молокопереробного підприємства Валерія Глінський. За його словами, підприємство експортує свою продукцію в близько 10 країн Європи та Азії, але потужності заводу більші. Маємо надію поспілкуватися з закордонними представниками, маємо познайомитись, особливо чекаємо тобі переговорів, тобто один на один. На співпрацю, каже, чекає науковець Хмельницького національного університету Анатолій Зрізецький. Доцент презентує власні розробки та своїх колег у сфері енергетики і енергоощадних технологій. Та, каже, сподівається на зацікавленість інвесторів. Тут представлені, розроблені і функціонують у нас сонячні панелі, сонячні електростанції. Сферою енергоефективних технологій та економії енергетичних ресурсів, каже Соня Крайчова, перший секретар посольства Словацької Республіки в Україні, в її країні зацікавлені. Словаччина дуже сильна в енергоефективних технологіях і готова поділитись досвідом. Все залежить від того, як минуть переговори тобі. Перемовини в форматі тобі відбудуться завтра на 2-му міжнародному дні форуму. Світлана Поробок, новини, Поділля, Центр.